Відкритий доступ. Денна програма, де говоримо з ініціаторами громадських проєктів і мешканцями міст і сіл, що працюють на зміни. У відкритому доступі – діалоги з освітянами, науковцями і культурними діячами. Відкритий доступ. Відверта розмова. Вітаю всіх, це ток-шоу «Відкритий доступ». Перед мікрофоном ведучий Дмитро Ковальов. В умовах закритих через пандемію кордонів стає все більш актуальним внутрішній туризм. Мандрувати нині можна по всій Україні, по своїй області чи по своєму району. Віднаходити можна цікаві архітектурні та краєзнавчі пам'ятки, зокрема і на велосипеді. Це можливо. Сьогодні впродовж ток-шоу «Відкритий доступ» будемо говорити про велотуризм в області в нашій. Поговоримо про підготовку до веломандрівок, інфраструктуру та цікавинки області, які можна відвідати на велосипеді. Сьогодні гостею студії буде представниця Харківського клубу велотуристів Олена Григорієва. Вітаю вас в студії. Доброго дня. Давайте одразу почнемо розмову з вашого досвіду мандрівок областю. Розкажіть, самі їздите чи в групі? Ну, по-різному буває, але частіше за все ми їздимо з друзями по кілька людей, можливо, навіть по 10, по 15, або по 2, по 3, в кого як час є, бо люди працюють, родини, як знаходять час, то так і їздимо. Ну, я так бачу, що і до нас ви приїхали на велосипеді. Так, звичайно. Це основний ваш засіб транспорту? Так, так. Круто. А от коли кудись їдете там за місто, що треба з собою перш за все взяти? Ну, я одразу думаю про воду. Воду – це обов'язково, навіть не просто воду, а ємність для води, тому що поповнювати запаси треба. Постійно є колодязі, є якісь там роднички маленькі, або та ж крамничка, можна докупити води. Тому що пити треба часто, помалу, щоб не пересихати, як ми це називаємо. Але справний велосипед – це перш за все. Тому що якщо велосипед не справний, то нічого ви не зробите і далеко не поїдете. Бували історії, так? Бували. Тому якщо до нас люди приходять нові або ми самі, ми готуємо перед такими виїздами свої велосипеди ретельно. Давайте про підготовку велосипедів. Що треба перевірити перш за все, на що звернути увагу, що змастити, що поміняти? По-перше, перевірити тиск у колесах. Якщо маленький тиск, це, вірніш за все, станеться прокол. Треба буде або замінювати камеру, або клеїтися, вже як у вас буде час чи натхнення. По-друге, змастити ланцюг і перевірити, чи все гарно крутиться, чи все добре працює, в принципі, ось перед виходом з дому. Зрозумів. А давайте ще поговоримо про те, що велотуристи, велоспільнота якась існує, так? Так, існує. Якщо взагалі дивитися, то можна поділити туризм взагалі, це комерційний, рекреаційний або спортивний. Комерційний туризм – це коли людина купує путівку і їде вже all-inclusive. Автобусний тур. Або автобусний тур, таке. Або літаком, або це вже за путівкою, і в неї все включено вже у ціну цієї путівки. Рекреаційний – це коли люди збираються якоюсь компанією, друзями, та їдуть якісь самі, стоять десь на березі річки, чи на море. Чи... Дікарями, то. Так. З наметами. Так. І є спортивний туризм, ну, як і взагалі у спорті, у професійному є якісь правила та критерії, і то також є і у спортивному туризмі правила і критерії, вони викладені у вільному доступі, і ми їх притримуємось, і також отримуємо розряди майстрів спорту, можемо здобувати у спортивному туризмі за видами велотуризм, піший, гірський, водні види туризму, ну, так далі. Пані Олено, а в чому специфіка от велотуризму спортивного саме? Що треба вміти, що треба, от, щоб отримувати ці ж розряди в тому числі? Треба ходити у спортивні походи. Ага, їздити точніше. Ну, ми кажемо ходити все одно в походи. Навіть на байдарках люди ходять у походи. Зрозумів.
Так, це і... якісь, ну, якісь довгі чи якась особлива має бути дорога? По-різному. В Україні існує Федерація спортивного туризму України. Їй підпорядковуються обласні осередки туризму. В даному випадку у Харкові це Харківський туристсько-спортивний союз. І туристсько-спортивна спілка. І ми за напрямком, це Харківський клуб велотуристів, ми велотуризм... Так, от просувай. Так, просуваємо велотуризм. Що треба робити, що треба вміти? Мати велосипед, і в принципі, це все. І натхнення. І в принципі, все, коли до нас приходять люди, ми розказуємо, як, що, навіщо, що ми робимо, як це робимо, як це правильно робити. І якщо людям подобається, вони залишаються в нас. Десь в сезоння ми з жовтня до квітня читаємо лекції, викладаємо, розказуємо, що, як брати, як себе поводити. А потім вже з квітня до жовтня у теплу пору року ми ходимо в походи. Починаючи з найпростіших, десь тим 5-6 днів, закінчуючи складними 20 і більше днів. Боже, 20 днів – це тяжко, по-моєму. Якщо, та й 6 теж, мабуть. Ну, якщо людина підготовлена, то це не тяжко, тому що це взагалі цікаво. Так, треба, ми майже кожен день закладена якась кількість кілометрів у плані. І треба її подолати, тому що буває, що часто так буває, що ми кудись їдемо в іншу країну, і в нас там від літака до літака 20 днів. І треба в ці 20 днів вкластися і побачити все, що ми запланували. І тоді треба працювати плідно, щоб встигнути, дійти і не дуже втомитися, тому що якщо людина не підготовлена, то вона це дуже тяжко дається. А якщо поступово готуватися і фізично, і морально, то все вдається і це дуже цікавий досвід, який допомагає розкрити очі на світ і взагалі щось нове побачити у світі, щось таке, чого раніше не бачив. І при цьому, будучи спортсменом, отримуючи там медалі, заліки. Так, у нас є чемпіонат України, і за перемогу, за перше, друге, третє місце у різних категоріях можна отримати в тому числі і майстра спорту. А розкажіть, як визначається перше, друге, третє місце? Це людина, яка відвідала найбільше походів? Ні, це поділяються, по-перше, походи поділяються від першої до шостої категорії за складністю. Тобто перша – це сама проста, вона десь 5-6-7 днів, 250 кілометрів їхати. Ну, на 6 днів це десь 40-50, там 60 кілометрів на день, як вже розпланують. Для новачків. Для новачків вони їдуть, вони ж не просто їдуть і крутять педалі, вони їдуть, вони щось смотрять, вони щось на якісь екскурсії йдуть, вони щось знаходять цікаве. Тобто це і культурна програма, і спортивна програма, вона за день виконується. І шоста категорія складності це десь 25-27 днів, і це десь 1000 плюс кілометрів, але це вже можуть бути гори, це вже можуть бути броди, ріки, це вже можуть бути бездоріжжя і автономна подорож, де від людей до людей, від поселення до поселення ми йдемо десь 5-7 днів і нікого не зустрічаємо. І то ж так і виходить. Цікаво. А розкажіть про Харківську область в плані велосипедного цього професійного, можна сказати, спортивного туризму. Якими маршрутами їздити найбільш цікаво з точки зору, щоб подивитися, щоб і приємно, щоб де є інфраструктура хоча б мінімальна якась, і чи є вона взагалі? Дивіться. Харківська область, вона дуже цікава. Хто хоче, той знайде щось цікаве у Харківській області, але навіть так, якщо навскидку сказати, то це дуже багато місць має Харківська область, де можна приїхати, подивитися, зробити неймовірно красиві фотографії і попасти на екскурсію, потрапити, щось побачити і щось узнати нове про історію Харківської області. Найчастіше у зв'язку з пандемією COVID-19 в цьому році у нас Харківська область, вона вивчається ретельно, вже кілька походів одиничок ми пройшли по Харківській області, наші хлопці і дівчата теж. Одинички – це найпростіші? Найпростіші походи, так, десь вони уїжджали там 4-5-6 днів, і вони якийсь кільцевий маршрут малювали, щоб з Харкова до Харкова, тобто
виїхали, ти через 4 дні повернулися з дому додому. Це легко, це дуже приємно, це для новачків, мабуть, це ідеально. Але якщо брати одноденні якісь виїзди, так звані покатеньки, ми їх називаємо, то це залежить вже від того, наскільки людина підготовлена. Якщо людина давно їздить, багато їздить, то, в принципі, десь до 200 кілометрів можна закладати радіус. Можна десь під'їхати електричкою, можна скористатися транспортом, якщо в автобусі чи в маршрутці буде місце з велосипедом, можна десь під'їхати, якщо вже дуже там втомилися. І так роблять наші люди. Такі найкращі місця, які найкращі місця, найпростіше, найближче, це маршрут Бабаї-Хорошева, Мерефа, тому що Мерефа відома серед велосипедистів Харкова своїми елітними чебуреками. Тобто вони там дуже смачні, дуже великі, вона ця локація, вона працює цілодобово, навіть і вночі їздять, такі нічні покатеньки роблять на чебуреки, і в день їздять. І це десь, якщо асфальтом їхати, десь виходить від центру до центру 40 кілометрів, якщо ґрунтами по лісу, то десь 60-80 можна накрутити. Ще дуже цікавий маршрут, але він дальший, це для більш досвідчених велосипедистів, це Огірцеве-Вовчанськ. Це десь близько 150 кілометрів виходить в Огірцево, це дуже красиві краєвиди, десь в кілометрі від державного кордону. Вже там дуже красивий краєвид з пагорба відкривається, щось схоже на Зміївські кручі, але ще більш масштабніше. І звідси десь 20 кілометрів буквально десь до закинутого аеродрому малої авіації. Кладовище літаків. Так, так. Mm-hmm. І там дуже красиві атмосферні фотографії виходять, і людей туди їздить багато. По дорозі у селі Варварівка є партизанська землянка. Там також такі вже від неї щось мало залишилось, але люди приїздять в якості якоїсь історичної довідки, відвідують це місце. Дуже цікаво. Тут такі відомі, Шарівка, Пархомівка, туди, мабуть, складно їхати через дорогу. Туди під'їжджають електричкою частично, це зменшує маршрут, який треба подолати на велосипеді, але це дуже цікаво, тому що там співочі тераси, Наталівка, Краснокутський дендропарк, там все це, воно дуже відоме, і туди постійно їздять як велосипедисти, так і просто їздять на екскурсії. Добре, я, до речі, поспілкувався з ініціатором проєкту «Велік-тур» з Шевченкового Владиславом Новосельцевим, ви його теж знаєте. Він розповів про місцеві заїзди, які вони там роблять з однодумцями. Давайте ж послухаємо. Чому вирішили мандрувати Шевченківщиною? Почали з одного походу під керівництвом Лєни Григорів, яка сьогодні у вас в студії. Після того захотілося відкривати маршрути вже в нашому районі, бо я розумів, що я нічого про нього не знаю. Спочатку довелося самому їздити, іноді з братом, нас було максимум троє. Потім ми розпочали викладувати фотографії, дізнаватися самі. До нас почали долучатися люди, потім долучилися історики і краєзнавці. Вони теж почали їздити з нами, розказувати нам історії про минуле, про природу. Тоді почався новий етап. Тоді ми почали вже поглиблювати не просто подорожі, десь по полям, по лугам, як кажуть, а саме копати глибше. Зрозуміли саме, що саме історико-культурних місць не так багато, але чим ми можемо похизуватися, так це просторами. Просторами річок, просторами кар'єрів, водосховищ. От цього хоч відбавляй. Що все-таки важливо для велотуриста? Це от щось дізнатись нове, чи от саме побачити щось красиве і прокатитись, власне, як фізична така вправа? Я вважаю, що не треба обмежуватися одним чимось. І милуватись панорамами, і дізнаватись про історію, про культуру, заїжджати в місцеві церкви. Крім таких об'єктів, ми ще знайшли кам'яну бабу посеред поля з давньої історії, який ще за часів печені. А от про свої маршрути розкажіть, що це за дороги, що це за шляхи, де їздите, яка там є, хоч може інфраструктура чи ні? Інфраструктури майже немає. Тобто ми їздимо лише шляхами, де не їздять автомобілі для своєї ж безпеки. У нас є швидкісна траса, але ми її уникаємо. Обираємо місця, які спочатку нам рекомендують краєзнавці, а потім в усьому окремій експедиції на, так сказати, на розвиток. Знаходимо вже власні місця. Подорожуємо не тільки Шевченківщину. Минулого року їздили на Китівську пустелю, на Есхар. В межах області також подорожуємо, але в цьому році
більше зробили акцент на Шевченківському районі. Ну, найближчий маршрут, такий найграндіозніший, це ми організовуємо кругову поїздку навколо території району. Так як ми розуміємо, що скоро район буде розформований і буде належати до Куп'янському району, в існуючих межах він вже існувати не буде. Тож ми вирішили зробити круговий маршрут навколо району з усіма порядками, які вище перечислили. Плюс ми знайшли будинок, де жив Марко Кропивницький, жив, творив, влаштовував перший дитячий театр в Україні. Це варто знати. І ну, ми вирішили в межах цього маршруту влаштувати ночівлю біля його будинку і зробити такий собі, як творчий вечір Кропивницького, да? Показати певний фільм на портативному проєкторі, там же на місці, біля його будинку, прочитати деякі уривки з його творів тощо. Окрім цього, побачити всі ці панорами, які я розказував до цього, і все це буде в межах більше ніж 100 кілометрів. Тобто це дводенний маршрут. 100 кілометрів? Десь 120. Ого. Ну, це значило 60 на один день, 60 на другий. Я, ну, чесно кажучи, вже є певна група людей, які приїжджали більше. Угу. А розкажіть про підготовку. Як от їм підготуватися до такого довгого забігу? На початку літа, ще навіть в кінці весни, для підготовки до таких заїздів було в межах карантину. Ми заховали певні записки в якихось цікавих певних місцях, де розміщувалася інформація про це місце, про минуле, про культуру. А з іншої сторони було певне завдання. Тобто люди могли за вказівками, за моєю вказівкою, за місцем на карті, знайти цю записку і таким чином якби проїхатись, підготуватись і дізнатися щось. Коли зняли основний карантин, то вже почали сумісні подорожі. Тобто нас вже збиралось по 20-25 чоловік. І ми проїжджали по 20-30 кілометрів, найбільше. Тому що велика група людей, важко керувати, організовувати. Ну, це логічно. Це кавалерійський взвод, можна сказати. Це точно. І всі на конях. Точно. Добре, а ще отак розкажіть, хто може взяти участь в турі, який мати необхідно велосипед, можливо, є якісь спеціальні вимоги, чи ну, яке спорядження мінімальне потрібно мати? На невеликій відстані йде відкритий набір, тобто ми вже зустрічаємось безпосередньо на місці зустрічі. Якщо все окей, то ми їдемо. Справлялись і діти, і дорослі, і особи похилого віку, тобто всі. Якщо далі маршрут, то вимоги більші, тобто я вже долучаю не всіх. А лише ті, хто їздили до цього або їздили поза межами проєкту. Чи будуть нові тури уже по Куп'янському району? Це нові масштаби, нові якісь пам'ятки? Будуть. Просто цьогоріч ми подорожували, але тішки. По Куп'янському району, Дворчанському району, ну, чи заїжджали в Вовчанськ, теж Харківська область, теж важливо знати. Так, тут якби більше місць, які можна глянути. Після окрупнення будуть організовані дальні тури. Як ми їх називаємо, дальнобой. Це був ініціатор проєкту «Велік Тур» Шевченкового Владислав Новосельцев. Розказував, як от на місцевості вони там організовуються, щоб їздити разом з однодумцями по своїй землі, по своєму ОТГ чи району. Пані Олено, я так зрозумів, що ви також і допомагаєте на місцях якось запустити велоентузіастам і розвивати велотуризм в своїх громадах. Так, це для мене дуже великий сюрприз. Так, я знала, що він дуже активний хлопець, тому що ми ходили з ним в похід, і це дуже приємно, що маленький надихнувся і почав ініціативу таку велику і зібрав навколо себе однодумців. Це дуже круто. Так, ми також сприяємо, допомагаємо чим можемо. Тобто, якщо в нас хтось щось просить, чи щось допомогти, ми з задоволенням допомагаємо чим можемо. І від як представники Харківської туристсько-спортивної спілки, як просто велосипедисти один одному ми допомагаємо. А от якщо група людей хоче почати мандрувати от у себе на місцевості, на що варто звернути увагу? І от чи потрібен модератор на маршруті, бо
бо він казав, от Владислав, що нелегко керувати 25 людьми. Так, тому що, по-перше, в правилах дорожнього руху вказано, що група має рухатись по дорозі не більше, ніж 10 осіб, і потім потрібен проміжок, так, десь 80-100 метрів, і далі ще 10 осіб, і далі проміжок, і так стільки, скільки потрібно. Тому, по-перше, щоб не було порушень правил дорожнього руху, бо це безпека. Ну, вони для цього по полях їздять. По полях можна їхати, як хочеш, так, але ж там теж рухається сільхозтехніка, і треба бути уважним, тому що буває, що трактори підкрадаються дуже непомітно. А ще всякі олені можуть бути? Можуть бути, і худоба. Нападали, ну, в нас такої не було, але буває, що велике стадо якесь там, чи корів, чи кіз, чи овець, їх треба чи об'їхати, чи якось розігнати обережненько, щоб вони не кидалися під колеса, бо це ж як падіння і неприємно, хоч таке. А про модерування ще трошки. Може мати кожному треба мапу чи якийсь план? Мапа потрібна бути обов'язково. Обов'язково потрібен бути заздалегідь вже запланований і розроблений маршрут. Чекпоінти? Чекпоінти, так. Це дуже спрощує життя, це дуже полегшує життя в плані отакої покатеньки, дуже великої, дуже великої кількості людей. Це спрощує життя керівнику. Якщо ця група рухається автономно, тобто вона все везе з собою, всі намети, каремати, спальники, то якось люди вже мають отримати інструктаж заздалегідь, що і як їм треба впаковувати, і куди класти, і як це прив'язувати на велосипед. Якщо група рухається з супроводом, чи машини, чи якось підвозять їм речі, то це може і простіше, може і ще більший головняк для керівника, бо він має ще й якось слідкувати за машиною, так, за цією машиною, бо він же ж має знати, де вона знаходиться, коли під'їде, коли там привезуть ту ж їжу, якщо вони запланували покормити людей, погодувати, то йому ще головняк це додатковий. Ну, це вже вирішують на місцях люди, які це організовують, вони, організатори, вже повинні вирішувати на місцях, як їм вже буде краще. Щодо безпеки на дорозі ще, якщо ми тримаємось десятками такими, то ми маємо їхати максимум один чи два можуть поруч їхати з краю дороги? Один. Якщо це дороги загального призначення, іноді все ж таки треба проїхати по трасі, то це по одному і тільки по одному, і один за одним, у колону по одному. Не можна рухатись по двоє. Якщо це якась сільська дорога чи якась польова, то в принципі можна по двох їхати по колі, як вже дозволяє покриття. Я зрозумів. От Владислав розповів, що в полі вони віднайшли кам'яну статую, там цю бабу давню. Розкажіть, може, про свої цікаві якісь знахідки неймовірні, архітектурні, чи от такі от? Їх дуже багато, і іноді, коли ти плануєш маршрут, ти не знаєш, що тобі трапиться на тому місці, де ти цей чекпоінт поставив. Бо там на мапі написано колодязь, але а ти приїжджаєш, а там такий він класний, такий він вирізблений з дерева, якісь візеруночки на ньому, що люди постаралися, він вже давно... Це дерево, воно вже потріскане, потемнене таке, але він працює і він дихає старовиною. Це неймовірно. Це бачити, там знаходитись і отак, може, посеред дороги знайти колодязь, який він дуже цікавий такий, бо якийсь там... архітектурну якусь споруду, ту ж саму, іноді буває так, що у Полтавській області, коли ми подорожували, теж ходили у похід, буквально на розі вулиці абсолютно, як це спонтанно, побачили голуб'ятню. Вона така красива, вона різнокольоровими дощечками покрита, вона так якось покрашена, і людина... Це було видно, що людина дуже любить своїх голубів, або цю роботу, що вона зробила, це настільки задоволення естетичне приносить. От, мабуть, за це ми любимо подорожувати. Навіть у інших країнах це ще більший розмах набуває.
куди не тицнеш, там буде якийсь так, сюрприз. Так, так, так. Добре, ми з вами трошки згадували про карантин, що він позначився на тому, щоб більше стало зацікавленості в Харківській області. А от взагалі ще як він відбився на вашому захопленні на веломандрівку? Я стала більше їздити. Просто їздити на велосипеді. Коли метро вимкнули. І це теж, але в принципі зменшила вже до мінімуму користування громадським транспортом. Тобто в нас весь квітень проводиться міжнародна акція, вона в усьому світі проводиться 30 днів на велосипеді. Тобто вона має покликання підготувати людей перед сезоном. Тобто завдання не менше кілометру кожен день проїжджати на велосипеді. Або пробігати, якщо немає можливості проїхатись на велосипеді. І в мене ще не було, от я десь вже 5 років беру участь. Ну і заселфитись треба, підтвердити, що все ж таки їхав, хоча б вийшов з велосипедом з дому. І в мене ще не було жодного квітня, коли я, може, там один чи два дні я пропустила і бігала. Оцей квітень я кожен день їздила на веліку, і це просто мене надихнуло прям на новий рівень. Ви підготувались краще, я так розумію. Так, і це вже більший кілометраж на сьогодні, ніж за минулі роки накатала. І, в принципі, якось простіше, більш звичніше, мабуть, з велосипедом почала поводитись, зроднилася так з ним, ну, просто уникаєш громадського транспорту, це здалося легше, ніж, в принципі, я собі уявляла. А от розкажіть, чи існує десь в області, може в Харкові, такі ініціативи, можливо, з туристичного такого тріатлону, щоб і велосипедом проїхатись, і пішки походити або побігати як альтернатива, і, можливо, на байдарках якихось мальовничі місця побачити, щоб от прям комплекс такий. Є і змагання такі, є тріатлон. Вони проводяться і в Харкові, і в області вони проводяться різної довжини, різної складності вони проводяться. І ініціативи виходять від самих людей, тому що ми, як туристи, ми не тільки велосипедисти, ми як мультитуристи, тому що ми і на байдарках плаваємо, і пішки ходимо десь у походи, то ми якось мігруємо з виду в вид, тому що зараз гірські туристи до нас щось у велотуризм прийшли, їм дуже сподобалося. І це вже відбувається, як люди вже самі собі запланують. Тобто, зробити таке можливо. Є, зробити таке можливо, і навіть є нормативи скомбінованого туризму. Тобто, клас, можна це зробити, але ми підходимо до цих справ вже близько, тому що скоро, мабуть, ми все це зробимо. Супер. А розкажіть, можливо, про подальші потреби для розвитку велотуризму в області, інфраструктурні, можливо, якісь правила нові розробити, щоб з чим могла влада допомогти? Чим могла влада допомогти? Ось з прикладу Шевченківського району, у мене є кілька друзів, які розробляють там оці туристичні маршрути, щоб люди просто їхали і розуміли, де вони їдуть і на що вони туди їдуть. Тобто, якось ці пам'ятки, по-перше, довести до ладу, якщо вони, так, якщо вони в якомусь стані такому знаходяться не дуже, то їх треба довести до ладу. А по-друге, це маркірувати. Тобто повинні, ну як я вважаю, то мені дуже приємно, коли я приїжджаю кудись в нове місце, і я бачу якась, що висить позначка, що то є пам'ятник старовини або історії, і тут відбувалося те-те-те, і це... На це теж треба гроші, і мені б хотілося, щоб і місцева влада також допомагала з організацією всієї оцієї, ну, цих справ, щоб організувати, більш структурувати це діло, всі ці пам'ятки. А чи велокомюніті, воно активне в звертанні до влади? Тому що, можливо, десь там велодоріжки немає, ну, їх взагалі в нас не дуже багато. Десь вона поламалась, провалилась, десь треба полагодити, десь щось. Чи звертаєтесь до влади, чи є якісь пропозиції вже від велоспільноти? Є. В нас є така велоініціативна група, і ми з ними активно комуніціюємо, і вони вже конкретно акумулюють всі питання і вже доносять їх наверх. Такі люди існують. Угу.
Ну що ж, я бажаю, щоб всі ваші ініціативи, вони справджувалися, щоб розвивався велотуризм в області і взагалі в усій Україні, і можна було б доїхати до Шарівки, не помінявши 8 пар колес. Так. А час нашої програми вже добігає кінця. Нагадую, сьогодні в ток-шоу «Відкритий доступ» говорили про веломандрівки по Харківській області, говорили про розвиток велотуризму, наявні та от перспективні маршрути і про цікаві місця, які можна відвідати велосипедом. Сьогодні нашою гостею в студії була представниця Харківського клубу велотуристів Олена Григорєва. Дякую вам. Дякую за візит. Вам. А також з коментарем долучався ініціатор проєкту «Велік Тур» з Шевченкового Владислав Новосельцев. Дякую всім гостям за їхні коментарі, за участь. І це було ток-шоу «Відкритий доступ» на хвилях Українського радіо Харків 106.1 FM. В студії працював журналіст Дмитро Ковальов. Забезпечувала ЕТЕР звукорежисерка Вікторія Дудка. Дякую за увагу. Почуємося. У відкритому доступі може з'явитися і ваша проблема або тема для обговорення. Телефонуйте і пишіть на Facebook-сторінці Харківського обласного радіо. Відкритий доступ. Відверта розмова.